Так. А що це таке? А це в нас новий герой місяця. Друзі, зустрічаємо. Цинисія. Герой стихії природи з класом маг. Ну і звісно ж сім'єю 2023 року, яка запрацює у наступному році. Отже. Герой стихії природи. Де середнім набором мани, масовик, плюс ріже хіл. Ну не знаю. Як на мене, герой такий середненький. Звісно, якщо ви початківець або ще не маєте там в гаражі більш імбовіших героїв, то, звісно, коли ви його зловите, можна прокачати. Для кого він підійде? Скоріше для тих, хто грає моноколіром. Ну, тому що в 3-2, або, наприклад, веселкою, ті, хто полюбляє грати, я не бачу, чесно кажучи, цього героя в атаці. В захисті, звісно, можна поставити, якщо немає більш крутіших героїв, але в атаці герой, мабуть, не сильно імбовий. Чому так? Давайте розберемося. Так, у героя є два пасивних навика. Перший. Отримуємо баф на 5% до атаки, якщо в суперника, ну за кожного суперника живого. Тобто, якщо ми набігаємо на бігах або на війні, і в суперника немає героїв природи, наприклад, і стоїть повна оборона, то за кожного суперника живого ми будемо отримувати 5%. Тобто отримуємо баф у вигляді 25%. Ну, в основному у всіх в захистах стоять веселки герої, тобто всі кольори використовуються, тому, мабуть, ми будемо отримувати плюс 20% до атаки. Плюс 20 і все. Якщо, наприклад, беремо там на доби, заходимо і так далі, ну, ви розумієте. Тобто, чим менше ворогів, тим менше баф. Друга пасивка – це супротив недугам атаки. Тобто, нам не можуть зрізати атаку і так далі. Тобто, там всякі річарди, вели і тому подібного. Нам нічого не можуть зрізати з атакою, тому і не занижуть. Що є добре. Пасивки непогані, але ось особлива навичка мені не сильно подобається. Набор мани середній, ну звісно. Куди ж, швидкого масивика, ну це мало ймовірно, щоб зробили би. Наносимо 240% шкоди усім ворогам. Чесно кажучи, це немало, але ще небагато. Якщо зрівнювати цього героя там з більш імбовими героями, то вони наносять набагато більше шкоди. Хоча вони там бувають і середні, і повільні, але ж більш крутіші в будь-якому випадку. Плюс до всього, всі вороги отримують на 60% менше лікування. Тобто, якщо ми там заходимо проти якихось топових хілерів, то ми їх законтримо, тому що вони відхилять не на 100%, а тільки на 40%, що є досить добре. Діяти це буде 3 ходи, і плюс до всього ми накидуємо періодичний урон у вигляді 300 одиниць від кровотечі. Ну теж непогано, ну і з героїв льоду цей ефект не можна зняти, і він на них тримається на 2 ходи довше. В цілому виглядає непогано. Але ж куди використовувати цього героя? Зв'язок стихій дає 10% регенерації мани, що підказує, що героя краще всього буде використовувати, якщо ви, наприклад, граєте в 3-2, або в трійки, або ну, тільки в моноколірі. Чому кажу, що герой такий собі? Тому що я не бачу в ньому потенціалу. В 3-2, навіть якщо мені б цей герой би попався би, я не знаю просто, де його використовувати. Скоріше за все, я б його використовував би у двійки з якимось хілером, та і все. І то використовую проти таких оборон, там де є топові хілери, щоб їх законтрити. Більше не бачу тут потенціалу. Навіть оці от пасивки, вони не дають ну, ніякого такого крутого ефекту. В захисті, можливо, цього героя можна поставити. Він досить круто буде відігрувати на таких режимах, як градстріл. Тому що ну, там і стріли будуть різати, і на такому режимі в основному беруть в команду атаки мінімум одного хілера, а то і двох. Тому що стріли досить наносять жорсткий урон, і треба якось з цим боротися. От на цьому режимі Цинисія в захисті дуже круто себе може показати і проявити. На інших режимах, ну, на дуже швидкому режимі, можливо, але ж, як кажу, якщо вона там, наприклад, когось ще там блочила або ще щось робила, то, можливо, було б веселіше. А так, 240% і 300 від кровотечі, ну, не виглядають імбово. Зараз 240% за рахунок того, що зараз багато в захисті стоять героїв на альфа-зламі, ну це зовсім нічого. Зовсім нічого. Клас маг, так, непогано. Може наносити додаткову шкоду, якщо у суперника будуть якісь ефекти висіти. Ну, прикольно. Прикольно. Більш тут додати нема чого. На моноколір, звісно, герой підійде, там він себе проявить. Зв'язок стихій дасть можливість розганяти своїх героїв. Але ж середній набір мани, ви ж зрозумієте,
коли цей герой зарядиться, то в суперника вже, мабуть, буде мінус один, а то і два героя, якщо ви граєте моноколіром. Тому ця, наприклад, пасивка на атаку, вона теж, ну, особливого потенціалу не несе. Якщо б герой був би швидкий, звісно, тоді б можна було його кудись вклеювати, в якусь там команду атаки, і можна було хоч щось вижимати. А так, в принципі, я все вже сказав, герой зайде проти топових хілерів, зайде на режимах градстріл, ну і в принципі все. Звісно, свою думку ви можете написати у коментарях. На цьому в мене все, друзі. Всім дякую за перегляд, не забуваємо ставити лайкоси, підписки на канал і писати коменти. Всім пока!